Через сильний дощ вулиці були затоплені, підвали завалені, а потоки несли з собою сміття та бруд. Крім того, річка Еяч, зазвичай глибина 30 см, перетворилась на бурхливу річку з двометровим рівнем води і вийшла з берегів. За кілька хвилин каналізаційна система була повністю переповнена величезною кількістю води. Ніхто не постраждав, але пожежній бригаді довелося звільнити мешканців будинків у Балінген, Фромерні, які втекли від мас води на верхні поверхи. Серед них була жінка, яка допомогла відновити пошкодження. Це вже не перша повінь, деякі почуваються приголомшеними. Багато хто задається питанням, чи сталося б руйнування та збитки, завдані водними масами, якби було зроблено більше для захисту від повені. Протягом кількох місяців райони Балінген, Фромерн, Дюрверн, Штокхаузен вимагали більш ефективного захисту від повені за допомогою резервуарів, захисних стін і дамб. Це випливає з протоколу засідання місцевої ради трьох округів Балінген на засіданні в 2023 році. У ньому також зазначено, що держава була проінформована про необхідний захист від повеней у районі Ея ще у квітні 2022 року.